У класичному варіанті спінінгова снасть складається з котушки, шнура, фурнітури, приманки та вудлища. Про характеристики останньої дізнаємось у експерта. Костянтин Самойленко, 35 років, з них 24 займається риболовлею. Крок перший. Довжина вудлища. Сучасні вудлища мають довжину від 1 метру 80 см і до 2 метрів 90 см. Короткі вудлища використовуються найбільше у риболовлі з човна. Вудлища, які мають велику довжину, використовуються при риболовлі з берега, тому що треба докинути до риби, яка може стояти десь на далині. Крок другий. Три типи строю. Строй регуляр, що вудлище буде гнутися по всій довжині при навантаженні. Строй фаст означає, що вудлище буде гнутися десь на третину. І строй екстрафаст означає, що буде гнутися самісінький кінчик вудлища. Крок третій. Тест по приманкам. Нижня межа означає, з якою мінімальною вагою можна рибалити цим вудлищем з комфортом. Верхня межа означає, що виробник дає гарантію, при такій вазі приманки вудлище не зламається. Якщо використовувати більшу вагу, то вудлище може зламатися на забросі. Крок четвертий. Тест по шнуру. Нижня межа означає, що якщо поставити шнур меншої потужності, він може рватися на забросі. Якщо поставити шнур більшої потужності, можна при перенавантаженні зламати вудлище. Всі ці характеристики можна подивитися на самому бланку вудлища. Універсальних вудлищ для спінінгової риболовлі немає, тому що все залежить від того, у яких умовах буде рибалити спінінгіст і які використовувати при цьому приманки якої ваги.